щоб він нормально. Взяли запчасті на нього. Сьогодні соберемо і по готовності віддаємо. Цей генератор. Немає катушки зажигання. Взагалі навіть не в інтернеті, не в магазинах. Дуже рідкий. Дуже специфічний. Дуже рідкий генератор. Він не то, що дуже рідкий, він старий. Цей генератор інверторний. Теж шукаємо запчасть, треба сапун. Теж така сама біда, немає такої запчасті. Знайдемо запчасть і в принципі він уходить.